ексклюзивний подарунок для ваших близьких та друзів. Друк на полотні у Борисполі. Рекламна агенція Artmix Media. До відома членів виконавчого комітету під час минулого засідання було надано інформацію про стан виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку Борисполя на 2015-2019 роки за січень-червень 2016 року. За перше півріччя міський бюджет виконано майже на 150%. Доходи загального та спеціального фонду склали трохи більше 265 мільйонів гривень. У першому півріччі 2015 року цей показник становив майже 178 мільйонів. Доходної частини найбільшу питому вагу займає податок з доходів фізичних осіб, це 54, майже з половиною відсотки, або 83,9 мільйони гривень. Далі плата за землю 14,2%, акцизний податок 12,6%, єдиний податок 9,4% та інші доходи, які складають також 9,4% або 14,5 мільйонів гривень. Видатки міського бюджету за цей звітний період на освіту більше 55 мільйонів. На соціальний захист з допомогами та субсидіями використано 57,5 мільйонів. На житлово-комунальне господарство більше 9 мільйонів гривень. Культура, мистецтво, фізична культура, спорт 8,2 мільйони гривень проти 6,5 за перше півріччя 2015 року. Транспорт та дорожнє господарство бачимо майже у два рази більше, ніж це перше півріччя 2015 року. Так, реверсна дотація склала 13,2 мільйони гривень та інші видатки становлять 47,4. Членам виконавчого комітету було продемонстровано порівняльну таблицю капітальних інвестицій на одного мешканця з іншими містами, де Бориспіль посів друге місце після Київської області. Зауважимо, що у нашому місті капітальні інвестиції склали більше 221 мільйона гривень. Також під час засідання проаналізували іноземні інвестиції з початку внесення на одного мешканця. Іноземні інвестиції з початку інвестування 81,6 мільйонів доларів США, вони складають 4,9% від загального обсягу інвестицій по Київській області. Також бачимо іноземні інвестиції на одного мешканця. У Борисполі вони становлять 1,3 тисячі гривень. По Україні це трохи більше тисячі доларів, в Київській області 947 доларів, в Білій церкві 162 і дуже мало в Переяслав-Хмельницькому. Промисловими підприємствами міста вироблено продукції на суму більше мільярда гривень, а обсяг реалізованої промислової продукції становить майже 990 мільйонів. Створено у місті 303 робочих місця, з них юридичними особами 186 місць, найбільше робочих місць створено на підприємствах, та фізичними особами-підприємцями створено 117 нових робочих місць. Бориспіль займає перше місце по Київській області за обсягом середньомісячної заробітної плати. Проаналізували також під час засідання обсяг і структуру роздрібного товарообігу, зокрема продовольчих та непродовольчих товарів. Якщо взяти той фонд оплати праці, з якого сплатили податок на доходи фізичних осіб, він орієнтовно складає 400 мільйонів гривень. Якщо взяти ту величину товарообігу, які люди купили ті продовольчі чи непродовольчі товари, то це складає 1,5 мільярда. Якщо ми візьмемо, що частина там аеропорт, проїжджа, частина місто транзитне, то навіть якщо візьмемо 700 мільйонів товарообіг, то це говорить про те, що у нас неофіційно виплачується заробітна плата. І що ще є, як кажуть, над чим працювати всім, в першу чергу свідомі суб'єкти підприємницької діяльності мають сплачувати офіційно заробітну плату. Але люди мають знати, що якщо вона працює на неповний день і отримує за це 700 гривень, а в конверті і ще якусь суму, то як їй буде нарахований тоді пенсійний стаж? Тобто людям треба це розказувати, бо тоді є винуватими ми. На житлово-комунальне господарство було використано близько 10 мільйонів гривень. Також суми реалізували у дорожньому господарстві. На заходи з благоустрою витратили 5 мільйонів гривень.
З метою задоволення потреб населення в освітніх послугах додатково з міського бюджету виділено 5 мільйонів гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації та встановлення спортивного комплексу у ліцей дизайн освіта імені Павла Чубинського. Кошторис нині на експертизі. На утримання закладів культури та спортивної галузі використано близько 9 мільйонів гривень. І на сам кінець питання, над якими працює міська влада, окрім вже озвучених, додамо: будівництво садочку по вулиці Володимира Момота, 46А, на 120 місць, вартість 42 мільйони гривень. Завершення будівництва каналізаційних очисних споруд та пошук інвестора для будівництва сміттєпереробного заводу. Презентацію з детальною інформацією про стан виконання програми можна переглянути на сайті tvboryspil.com. Тетяна Бомональна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал Бориспіль.